У Городенці на Прикарпатті вщент згоріли два міліцейських автомобілі. Йдеться про зумисний підпал. Легковики стояли біля самісінького райвідділу. Одним з них користувалася патрульно-постова служба, інший був закріплений за керівником райвідділу та оперативниками. Третю автівку встигли врятувати, у неї лише обгоріли бампер та капот. Вогонь спалахнув серед ночі, через що саме експерти ще з'ясовують. А правоохоронці шукають винних. За навмисне пошкодження майна шляхом підпалу їм загрожує до 10 років позбавлення волі, якщо, звісно, їх знайдуть. На даний час розглядається декілька версій. Зразу кажу, з політикою це не пов'язано, і розповідати ці версії я не можу в зв'язку з метою таємниці слідства.